Доброго дня! Сьогодні ми з вами помалюємо квіти. Перед вами жовті тюльпани. Для того, щоб розпочати роботу, як завжди, ми розміщуємо малюнок олівцем. Для полегшення роботи краще розділити листок паперу по вертикалі і по горизонталі на половинку. Тоді виміряти, де ж знаходиться наш глечик. Він знаходиться в нижній частині, трошечки збоку. Компонуємо. Далі будуємо, на чому ж стоїть цей глечик. Тут є скатертинка. І розміщуємо, де мають бути наші квіти. Детальніше зупиняємося на глечику. Як завжди при побудові симетричних речей, треба провести середню лінію. Горизонтальні лінії там, де є лінія згину, там, де будемо будувати овали. Відмічаємо, щоб дві половинки були однакові. Щоб приміряти, глечик, напевне, трошки мав би бути ширшим. Ширину до висоти. Відмічаємо, щоб було симетрично. Виправляємо. Зараз будуємо овали. Верхній овал майже незамітний. Вузенький. Нижче мав би бути трошечки ширшим. Тут ще ширше. Внизу найширше. Уточнюю.
Відтираємо зайві лінії, допоміжні лінії. Наш чайничок готовий. Далі малюємо салфеточку, скатертинку. Будуємо тумба якась така, так, на чому стоїть дзбанок. Витираємо зайве. Далі розміщуємо квіти. Кожна квіточка буде різна. Звертайте увагу на малюнок, на фотографію цих квітів і просто перемальовуйте так, як ви то бачите. Спочатку розмістити, легенько вже накинули, де вони мають розміщуватися. Зараз промальовуємо кожну детальку. Ось такі квіти в нас вийшли, малюнок олівцем, готовий до роботи кольором. Ви можете дещо змінювати, там десь пересунути квіточку, десь зробити чуть більшу, чуть меншу, але загалом, щоб було подібно.
Ось така побудова у вас має вийти. І на слідуючий раз будемо працювати кольором. Сподіваюся бачити такий малюнок у вас у кожного до слідуючого тижня. Дякую за увагу. До побачення.